Я вважаю, що це є принципово. Тепер, що стосується України. Українське військо має бути здоровим. І зараз, під час пандемії, я взагалі не бачу ніякої окремого підходу щодо тотальної вакцинації українських військових. Не дай Бог спалахи ковіду в бойових частинах, це одразу фактично виводить їх із можливості обороняти країну. І це питання теж є надзвичайно важливим, чому це не відбувається. Наступне, друге питання. Якщо ми бачимо таку серйозну концентрацію Збройних сил Російської Федерації на наших кордонах, а в мене питання, якщо і треба розглядати ситуацію, яка відбулась, як реальну загрозу вторгнення, ніяк по-іншому. Ми не можемо сьогодні, при всій повазі, говорити про те, що ми тут зібралися чотирьох, поговорили, в них так добрий настрій був, і начебто вони нічого не збираються робити. Бо ті, хто можуть бути там, вони не знають, який сьогодні є військовий замисел щодо вторгнення. І тому має бути абсолютно інша ситуація фінансового забезпечення. Бо якщо підуть активні бойові дії, це зовсім інший порядок використання бюджетних коштів. А таких коштів в бюджеті не закладено, на превеликий жаль. Я вважаю, що це потрібно зробити просто негайно. Що стосується взагалі, ми всі говоримо про консолідацію світу перед тією агресією, яка відбувається з боку Росії. Це правильно. І я впевнений, що світ буде консолідований. Немає іншого, як посилювати санкції, і важливо досягти сьогодні навіть не зміни формату, а зміни підходу до формування і затвердження санкцій. Я вважаю, що санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу, союзників, вони мають бути синхронізовані, вони мають бути однаковими, і вони мають діяти абсолютно жорстко. Санкції – це є примушення до країни-агресора відмовитись від своїх планів нападу. І вони мають бути абсолютно жорсткими для того, щоб Росія сконцентрувалась на своїх питаннях. Тому ми хочемо консолідації світу. І я би хотів сказати ще одну річ. Я би дуже хотів, щоб українські політики, які сьогодні є у владі, вони теж зробили і демонстрували таку консолідацію. Ми не можемо сьогодні чути, але це ребячество, коли одні депутати провладної більшості виходять і щось заявляють. Це серйозні геополітичні питання, які потребують консолідації, які потребують рішення, які потребують обговорення поза межами фракції влади, а й залученням в тому числі і опозиції, для того, щоб розуміли, що відбувається. Вибачте, але дискусія має бути публічною, я згоден з цим. Але не про бойові, не про боєприпаси і про все інше. Ми маємо розуміти, що ті недоліки, багато відбувається різних інформаційних майданчиків і дискусій. Я вже місяць чи два чую про те, що немає дозу. Після першої заяви, що немає дозу в публічній сфері, всі, прем'єр-міністр, міністр оборони, комітет, вони мають просто зачинитись або в уряді, або в парламенті і не вийти звідти доти, доки не буде прийнято рішення, не буде затверджено, не буде підписано. Я сьогодні тут не грішив би на парламент, оскільки я розумію, що тут питання все ж таки уряду і формування політики з боку Міністерства оборони, а де прем'єр-міністр сьогодні? Це те ж саме бардак сьогодні, який відбувається і в тому числі з вакцинацією в Україні, яка, в принципі, фактично сьогодні провалена, на превеликий жаль. І провалена не тому, що хтось щось не зміг зробити, а тому, що провалили і не зробили те, що потрібно було би зробити в той час, коли це можливо було зробити. І сьогодні ми маємо втрати на фронті від пострілів ворожих снайперів і мінометних обстрілів Російської Федерації, але ми ж також маємо біля 400 людей абсолютно мирних, які помирають, тому що вони захворіли на ковід. І я вважаю, що зараз ми маємо стан двох війн. Це війна на Сході, і у нас, слава Богу, що на Сході є прекрасне, серйозне, потужне військо, яке складається не тільки з танків, а саме головне з українських воїнів. Але що стосується внутрішньої боротьби, на цьому фронті ми теж маємо серйозні провали, які для нас виливаються сотнями, тисячами, десятками тисяч смертей. І це треба теж зупинити. Якщо
пані Верещук, так. Кілька ремарок. Ну, на превеликий жаль, від ковід помирають не тільки в Україні, щодня люди, і дещо більше навіть, ніж 400, до прикладу. Але я з вами повністю погоджуюсь. Нам не варто політизувати навіть питання дозу. Тому що, насправді, це питання, яке мають вирішувати за закритими дверима ті люди, які властиво для цього призначені. Тут я дійсно... закликаю раз, і це державне оборонне замовлення, так, тому що не лише у ньому питання, і не лише у дозі, і наскільки публічно ми зараз це робимо, і наскільки ми це обговорюємо, настільки страждатиме наша армія, тому що насправді ми не робимо користь для армії, ми лише політизуємо процес. Я хочу також сказати ремарку щодо того, що сьогодні у нашій дискусії прозвучало багато слушних ідей і щодо зміни формату, так, можливо, нормандського формату зміни, і щодо запрошення пана Байдена і ще інших лідерів цивілізованого світу до України. Насправді не проблема в нових ідеях, а проблема, як відмовитись від старих, як зробити так, щоб ті люди, які сьогодні вірять, а я говорю про лідерів Німеччини і Франції, вірять у те, що можна виконати Мінські угоди, пропонуючи якісь кластери, пропонуючи якісь механізми, насправді не хочуть зміни нормандського формату, насправді не хочуть знову йти і домовлятися з Путіним про щось нове. Тому, коли ми пропонуємо нові ідеї, нам треба розуміти, що це буде акцептовано. Я не кажу, що не треба пробувати, але я кажу, що вони мають бути і ґрунтуватись на тому, що ми домовились попередньо. У нас, на жаль, немає великого вибору. Кремль спраглий, бо є в міжнародній ізоляції. Кремль спраглий Кримом, так? Крим спраглий українською дніпровською водою. І сьогодні вони несуть свою ціну, ціну міжнародної ізоляції. І що казати... стагнації всіх, хто до цього причетний. Але тут питання у нас. Що ми готові запропонувати цивілізованому світу як варіанти? Які варіанти ми пропонуємо? Оце і має бути дискусія. Пані Геращенко, зараз хвильку. Вибачте, є одне питання по ковіду. Так, люди вмирають у всіх країнах. Але я не хочу миритись з тим, як вмирають, важко вмирають. Не просто вмирають, а вмирають в муках. В Україні. Не хоче миритися. Я згоден, я розумію, що ви, для вас це теж є чутливе питання. Але я вам привожу приклад. Сьогодні в Україні є 817 тисяч вакцин. Використано 450 тисяч. А українське військо на передовій не вакциновано. Це загроза? Загроза. Рішення є? Немає. У нас є невикористані вакцини. 350 тисяч українців сьогодні стоїть що в чергах. Ви можете сказати, сьогодні... 350 тисяч людей стоїть в чергах для того, щоб отримати ці, для того, щоб отримати ці вакцини. Представники Міністерства оборони можуть доповісти щодо вакцинації. 350 тисяч людей хочуть вакцинуватися, але не мають доступу до вакцини. Провалені контракти. Ви про військо? Ні, я говорю про загалом. Загалом. Да. А яка ситуація? Ви просто відволіклись. Пане... першочергові заходи проводяться. І ті, які частини заходять уже в зону ООС, тут ті вакцинуються. Всі вакциновані? 70%? Ті, які заходять зараз. Для того... тому що на передовій дуже важко вакцинувати. Ви зрозумієте, там є опорники, там, де по 2-3 чоловіка, спостережні пункти. Дивіться, я не хочу втручатись в військові операції і як це зробити. Я говорю про те, що українського воїна, який на передовій, потрібно захистити. Так, тільки точно. Здорова Україна, сильна, може стояти перед ворогом. Так. Для цього йому треба дати здоров'я, озброєння, забезпечення і фінансування. Дякую. І фінансування буде потребувати. Я прошу вас, як членів Комітету оборони, будь ласка, зверніть увагу зараз щодо змін до бюджету, бо якщо відбудуться активні бойові дії, адмірал може це підтвердити, вам зовсім по-іншому потрібно буде фінансувати всі матеріально-технічні засоби для ведення активних бойових дій. День активних бойових дій відрізняється від дня режиму тиші. Це треба розуміти, знати і зробити. І якщо вони опять, уряд України, а це його відповідальність, якщо вони опять будуть розумні, як хтось потім, то це буде величезна втрата, в першу чергу, наших українських воїнів. Захистіть їх. Вони цього потребують. Пані Геращенко.